Якщо ми ще зробимо, то робимо все спільно. Вона не тільки тому, що у вас кожен по собі не провертається. Зараз війна на Донбасі показала, що не така вже сильна Росія, не така вже сильна її армія. І відповідно, зараз ми розуміємо, що залишається в нас одне фактично глобальне зло. Для того, щоб почались якісь дійсно суттєві зміни. Це саме кремлівський імперіалізм, який зараз уособлює Володимир Володимирович Путін. І буде досить символічно, що коли ми спалимо совок, спалимо символ агресора, символ негідника і темну силу, і хай цей вогонь знищить все погане і все негаразне. І ми започаткуємо нашу нову країну. А цього вже давно не чуть, до речі. Що з ним сталося, хто знає? До речі, Моторолу ж теж вже не чуть. Це є символ того, що ми позбавляємося зла, бо пережили зиму, криваву зиму. А тисячоліттями наші люди спалювали мару, це образ смерті. Тому образ смерті персоніфікувався у вигляді отого ла-ла-ла-ла. Україні! Слава нації! Слава Україні! Ми зможемо перемогти. Бог з нами, мир теж на нашій стороні. Слава нації! Слава нації! То ми таким чином показуємо своє відношення до політики сусідньої держави. Вони являються окупантами. Це визнав весь світ, до речі. Тобто і це аксіома. Те, як весна перемагає зиму, так само і українська держава, українські люди переможуть, в першу чергу, в собі якусь там байдужість і егоїзм. І все-таки переможуть те зовнішнє зло, яке намагається поставити нам чобота на спину.